Саме робота над встановленням миру на Донбасі забезпечила політичній партії «Опозиційна платформа за життя» перемогу на виборах на сході країни. Так вважає співголова партії Юрій Бойко. Він переконаний, що результат цей закономірний, тож тепер своїм головним завданням політик вважає зробити максимум, щоб виправдати очікування виборців. Це закономірно, тому що люди на Донбасі особливо остро відчувають питання війни, необхідність її завершення. И наша четкая позиция в этом отношении как раз воспринята и поддержана людьми. И это накладывает на нас обязательство проводить эту линию, отстаивать эту позицию и дальше. Что мы будем делать? Это для нас святое, это для нас основное. И ключевая задача – это завершение войны, принесение мира в нашу многострадальную страну, в том числе и восстановление районов Донбасса, которые пострадали от этого. Із вагомим результатом на парламентських виборах партія «Опозиційна платформа за життя» привітав Дмитро Медведєв. Про це йдеться на офіційному сайті Політсили. Голова єдиноросів підтвердив готовність до продовження міжпартійної співпраці. Переконаний, що це відповідає інтересам обох країн.